Привіт, друзі! Подивіться, яка крута яскрава фіолетова куртка бомбер для хлопчика від бренду H&M. Вона підходить для весни та теплої осені. До речі, на нашому сайті така є ще у кольорі хакі. Ви можете обрати, який вам більше до вподоби. Зверху щільний вітронепробивний матеріал, прорізні кишеньки на кнопочки, достатньо м'які, також кишенька на замочок на руці. Ручки йдуть з гумковими манжетиками, кінець виробу також. Ось такий вигляд курточка у нас має ззаду, прищіпається на замок захистом від прищіпань. Всередині поліестерова підкладочка, маємо ще синтепоновий наповнювач. Дуже крута, яскрава та стильна. Можна її придбати на нашому сайті ilovemami.com.ua. Перед покупкою не забудьте заглянути в таблиці реальних замірів.